Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Рівному засудили водія, який на підпитку збив підлітка на скутері. Аварія сталася торік у лютому на вулиці Дубинській. Житель Квасилова на мікроавтобусі перевищив швидкість та травмував неповнолітнього хлопця, який досі проходить реабілітацію. Суд призначив чоловікові 2 роки ув'язнення та на 5 років позбавив його водійських прав. Попри те, що матір підлітка просила не саджати водія за грати, суд ухвалив реальний термін покарання. Також засуджений має виплатити родині понад 5 мільйонів гривень моральної та матеріальної шкоди. Наразі вирок ще не набрав законної сили і може бути оскаржений. Жителя Шепетівщини засудили до 5 років ув'язнення за торгівлю наркотиками та забороненими препаратами. 42-річний чоловік налагодив збут метадону та димедролу у місті Нетішин, продаючи товар покупцям з рук у руки за готівку. Правоохоронці затримали зловмисника після чергової закупки, а під час обшуків удома знайшли нові докази його діяльності. Суд визнав чоловіка винним та засудив до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна. Також на Хмельниччині судитимуть організоване угруповування, яке майже 2 роки постачало наркотики у Шепетівський район. Організував схему житель міста Полонне, залучивши 6 спільників. Заборонені речовини вони розповсюджували методом закладок, а товар отримували з Києва, де 3 постачальників зберігали амфетамін просто у гаражі. Наразі розслідування завершено, а матеріали щодо 7 учасників групи передали до суду. Усім фігурантам загрожує тривале ув'язнення. На час слідства вони перебували під вартою. На Рівненщині Миляцька територіальна громада отримає у власність майже 70 гектарів сільськогосподарських угідь. Господарський суд області задовільнив позов прокуратури про розірвання договорів з приватним підприємством, яке вже 3 роки не платило за оренду. Товариство отримало 3 ділянки ще у 2019 році, проте з початком повномасштабного вторгнення перестало перераховувати кошти до місцевого бюджету. Тепер, після рішення суду, громада зможе передати землю новому добросовісному орендарю, щоб отримувати необхідні для розвитку громади кошти. Головну транспортну артерію Рівненщини, трасу Київ-Чоп, готують до капітального ремонту. Наразі в області завершують оформлення земельних ділянок, щоб передати їх дорожникам. Роботи фінансуватиме Європейський банк реконструкції та розвитку. Проєкт охопить території 6 громад – від Корицької до Великоомелянської. Окрім оновлення дорожнього покриття, на трасі планують збудувати нові розв'язки та пішохідні переходи, встановити сучасне освітлення, шумозахисні екрани та нові зупинки. У профільній службі відновлення інфраструктури зазначають, що мета капремонту – це зробити міжнародний шлях безпечнішим та розвантажити місцеві проїзди. У Дубні завершують будівництво центру реабілітації для ветеранів. Наразі об'єкт готовий на 95%. Будівельники вже налаштовують обладнання системи вентиляції та завершують благоустрій території. Новий центр розрахований на 30 ліжкомісць. Там працюватимуть кабінети психологів, зали реабілітації та асистивних технологій. Проєкт фінансується коштом Євросоюзу та дозволить значно розширити медичну допомогу захисникам Рівненщини. Відкриття закладу планується вже найближчим часом. Сьогодні, 27 січня, Україна та світ вшановують пам'ять жертв Голокосту. День, коли весь світ схиляє голови перед мільйонами невинно загублених життів. Ми маємо пам'ятати минуле, щоб захистити майбутнє людства. І радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.